Отже, вітаю вас в нашій студії. Вам ще раз нагадую для тих, хто щойно долучився, в нашій студії журналіст Тетяна Бокоцька. Вітаю вас, дякую, що зранку з нами. Отже, в ЗМІ місцевих і не тільки досить часто з'являються матеріали стосовно переселенців, і деякі допомагають вирішити їхні проблеми, а деякі лише загострюють ці проблеми. Тому хотілося б, по-перше, дізнатися стосовно цих матеріалів. Як відрізнити доброякісний, скажімо так, продукт журналіста від недоброякісного? Доброго ранку, Вікторе, доброго ранку, шановні телеглядачі. Так, справді, вважаю, що перше, що має насторожувати нашу аудиторію і сумніватися в тому, наскільки об'єктивний матеріал про вимушених переселенців або ж ні, це якщо, наприклад, у матеріалі є протиставлення «ми», «вони», свої, чужі і так далі. А також, якщо показано цих людей як певну групу осіб, тому що ми маємо пам'ятати, що за історією кожного переселенця це стоїть своя особиста трагедія. Важливо, щоб менше було в цих матеріалах таких слів, як війна, АТО, кров, смерть, тому що, безперечно, вони викликають лише негативні емоції. Але водночас цей матеріал не має бути беземоційним. Він має чіпляти, тому що інакше ось, ну, можливо, ви також про це чули, що інколи наші телеглядачі скаржаться, що скільки вже можна показувати про цих переселенців, скільки можна про них розповідати. Воно ось так відбувається саме тому, що матеріал нічим не зачепив. Отож, як бачимо, ця межа дуже тонка, і ще наші телеглядачі також мають пам'ятати про те, що для того, щоб зробити якісний, об'єктивний матеріал, де би було представлено різні точки зору, це вимагає певних бюджетних коштів. І місцеві редакції, на жаль, не завжди мають ці кошти. Тому, але ж... Але стосовно ось матеріалів, зрозуміло, так, що як відрізнити, скажімо так, читачеві буде простіше, знаючи ось ці основи, ці тези. Як бути із тим міфом, що багато хто із глядачів, та й взагалі із миколаївців, вважає, що переселенці – це пасивна група людей, які лише потребують допомоги? Це міф? Чи, можливо, правда? І як, якщо міф, то його спростувати? А так, справді, існує чимало стереотипів про переселенців. Один із них ви озвучили. Також ще існують такі стереотипи, що вимушені переселенці – це переважно представники руського міра, це сепаратисти, це ті, хто лише, ну, наприклад, не хоче, наприклад, вивчати державну мову, ну і багато іншого, наприклад, або ще, що в зв'язку з тим, що стало більше вимушених переселенців у тій чи іншій громаді, збільшилася криміногенна ситуація. І, ну, варто так відверто сказати, що певну роль у цьому відіграли і журналісти. Можливо, це було не свідомо, не спеціально, а через, можливо, не через те, що професійна підготовка була не досить доброю. Але ж людям нема коли в цьому розбиратися. Люди це сприймають як такий... Споживають інформацію таку, як її подають. Як негативний сигнал. Так ось, і саме з цією метою, щоб журналісти тепер уже спростовували ці стереотипи і проводять в Україні ряд навчальних програм, зокрема, за участі міжнародних медіатренерів. І одна з таких програм – це в рамках проєкту «Голосу місцевих ЗМІ», які проводять медіатренери фундації «Томпсон». Ми зараз бачимо, точніше, наші телеглядачі фотографії бачили. Хотілося б їх також прокоментувати, що це було більш детально із ваших уст, скажімо так. В рамках проєкту «Голос місцевих ЗМІ» було проведено близько 30 тренінгів у різних містах України, де у них брали участь журналісти з різних областей України. Вони спілкувалися протягом тижня із вимушеними переселенцями, які опинилися в тій чи іншій громаді, дізнавалися про те, як вони живуть, про те, з якими питаннями зіштовхуються. І в кінці навчальної програми це мав бути матеріал, який потім вже доопрацьовував за допомогою, можливо, порад або ж журналістів, своїх колег з інших регіонів, або ж медіатренерів. І ми бачимо на фотографіях цих вимушених переселенців, з останнього, з якими ми поспілкувалися в рамках останнього тренінгу, який відбувався у Києві. Це родина із Донецька, які створили під Києвом такий невеличкий бізнес. Зараз будуть будиночок. В них так, сільськогосподарська ферма, можна сказати, там займаються тим, що саме ця родина, вони виготовляють сир.
якогось, і ми можемо побачити наскільки... Тобто бачимо, що міф уже навіть на прикладі цієї родини спростовується, що це пасивна група населення, тому що переїжджаючи на нову територію, до Києва, наприклад, це, до речі, одне із міст, яке найбільшу кількість вимушених переселенців прийняло, і, відповідно, організовують там свій бізнес і тим самим допомагають ще економіці України. Так, щодо Києва, то там близько 160 тисяч осіб за офіційними даними, але ж ми знаємо, що ці міграційні процеси так не можна контролювати, а взагалі в Україні більше, за офіційними даними, більше 1 мільйона 700 тисяч вимушених переселенців, але за неофіційними близько 3 мільйонів. Отже, кожен 15-й українець є вимушеним переселенцем. І тому саме в цьому і полягає роль нас, журналістів, щоб ми якомога частіше привертали увагу суспільства, щоб суспільство було більш толерантнішим до цих людей, тому що ніхто ж нас не застрахований, і кожен може опинитися у такій вразливій, незахищеній групі. Ну що ж, будемо сподіватися, що подібні тренінги для журналістів будуть проводитися, тому що це одна із важливих робіт – підвищувати і свою власну кваліфікацію, ну і, звичайно, що вміння показувати правильно, об'єктивно ту чи іншу ситуацію, не спотворюючи її, не загострюючи проблему, яка існує на сьогодні. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, вам наснаги на нові поїздки, на нові враження, ну і, звичайно ж, на нову роботу з отриманими знаннями. Нагадую ще раз, що в нашій студії була наша колега Тетяна Баковська. Дякуємо їй.